Шановний мій героїчний народе України, я вітаю тебе святом незалежності. Україна є, була і буде незалежною. Перемоги над клятим ворогом, який підступно напав на нашу країну. Перемога буде наша. Звісно, незалежність означає свободу. Я впевнений, що пройде час, і ми будемо святкувати не тільки День Незалежності, а й День звільнення від окупантів. Наш народ такий став міцнішим, став дуже дружнішим, тому що багато людей зрозуміли, що насправді означає ця свобода, яку ми мали і маємо. Свобода слова, демократія і так само ці традиції. Тому я думаю, що багато людей стали більш усвідомити свою свободу і цей День Незалежності. Всім хочу пожелати міцного здоров'я, всім хочу пожелати наснаги, терпіння. Здоров'я і терпіння. Перемога буде за нами, але потрібен час. Ми переможемо в будь-якому випадку. А рідним хотів передати, щоб дочекалися. Ми повернемося з перемогою. Я їх всіх дуже кохаю, дуже сумую за ними. Скоро повернемося. Українцям я би хотів побажати терпіння. Я би хотів побажати їм, щоб вони були наполегливі в словах до в ділах свої, щоб до перемоги, щоб всі йшли, щоб всі українці допомагали цьому ділові, щоб всі хотіли перемогти ворога, щоб всі, кожен українець робив свій внесок до справи перемоги. Перш за все, щоб вони ні в якому разі не переставали вірити, а віра їхня посилювалася і наростала ця віра, зростала з кожним днем. І підтримували так, як і підтримують на даному етапі, підтримують вони якісно і добре. Нам боротися і тільки боротися, бо в нас немає іншого вибору. Всім нам сил і витримки насправді в цій війні, але ми обов'язково переможемо. Іншого шляху ми просто не маємо, тільки вперед. Аби сказати своїм близьким, а також усім нашим українцям, давайте будемо вірити у ЗСУ. Воля – це найголовніше, що в нас повинно бути, і ми за це боремося. І благодаря вам ми тут стоїмо і помолчаємо від вас допомогу. Благодаря вам нам тут є за що стояти. Також хотів би вам всім пожелати мирного неба, гарного настрою. Ну і все цього самого найкращого, чого тільки можна нам пожелати. Ну і Україна понад усе –